15 мільйонів гривень. Докладніше про це поговоримо з Русланом Приходьком, заступником міністра у справах ветеранів України. Пане Руслане, я вас вітаю в нашому ефірі. Бажаю здоров'я, доброго дня. Пане Руслане, власне, зараз змінилася процедура виплати грошей. Скажіть, будь ласка, чому раніше ця процедура була складнішою і довшою? Перш за все, скажу так, що на сьогоднішній день ми оптимізуємо буквально всі процеси, які пов'язані з ветеранською політикою. І перш за все, це процеси, починаючи з набуття статусу ветерана війни або члена сім'ї загиблого, і продовжуючи відповідними виплатами і всіма необхідними соціальними державними гарантіями, пільгами і всіма заходами, які на сьогоднішній день вживаються державою для повноцінного повернення в цивільне життя кожного захисника і захисниці і підтримки відповідно їх родин. І, на жаль, ми на сьогодні ще працюємо з величезною частиною законодавства, яке було сформовано ще як модель Радянського Союзу і унаслідувано Україною. І поступово ми на сьогодні спрощуємо, змінюємо і осучаснюємо на всіх рівнях всі нормативні правові акти для того, щоб зробити ветеранську політику максимально доступною, зручною і в той самий час максимально ефективною, яка допомагатиме дійсно забезпечувати реальні потреби кожного захисника і захисниці України. Пане Руслане, а чи відомі вам випадки, коли рідні полеглого захисника місяцями не могли оформити належну їм допомогу? Так, дійсно, на жаль, таких випадків дуже багато, і в першу чергу це пов'язано з недопрацюваннями на місцях, насправді, тому що, знову ж таки, коли до міністерства приїжджають люди, наприклад, умовно, з Львівської області, то можна констатувати той факт, що вони не знаходять відповіді на це питання, і відповідні компетентні особи не в змозі надати якісно ті послуги. Тому, відповідно, ми і ведемо роботи по спрощенню, по-перше, по-друге, по розбудові структурних підрозділів з питань ветеранської політики, які фахово координуватимуть відповідні послуги і об'єднуватимуть, маршрутизуватимуть всіх надавачів послуг і тих суб'єктів, які забезпечують і виплатні складові, і безпосередньо функції супроводу захисників і захисниць в межах кожної територіальної громади, куди безпосередньо повертається ветеран. І дійсно таких випадків, на жаль, є величезна кількість. Безпосередньо працюємо з цим для того, щоб максимально пришвидшити такі виплати і виправити ті помилки. На сьогодні відповідним проектом постанови нами передбачено максимально спрощений порядок, коли людина звертається один раз із заявою і у разі позитивного прийняття рішення одразу отримує кошти на свій картковий рахунок без необхідності повторно до когось звертатись і так далі. Відповідна послуга входить до переліку адміністративних, є і підпадає під дію закону про адміністративну процедуру, тому тривалість всього процесу має вміщувати 30 днів. Відповідно, у разі, якщо недостатньо певних документів або певні відомості невірно зазначені і так далі, то тоді вже наші працівники безпосередньо комунікують з заявниками або звертаються до інших органів і державних установ для того, щоб запросити ту інформацію, якої не вистачає у разі володіння такою інформацією інших державних органів. Але зазначу, що потрібно відмежовувати виплати, які здійснюються відповідно Міністерством оборони України по 168 постанові і Міністерством у справах ветеранів по 336 постанові, яка по суті на сьогодні і спрощена урядом, оскільки Міністерство у справах ветеранів України не є розпорядником бюджетних коштів по 168 програмі, там де здійснюються виплати родинам загиблих в розмірі 15 мільйонів гривень. Ми виплачуємо і працюємо безпосередньо або з тими ветеранами, які отримали інвалідність внаслідок війни, будучи цивільними особами, приймаючи участь в бойових діях, як неоформлені цивільні, і або в інших добровільчих підрозділах, які приймали участь в бойових діях спільно з підрозділами Збройних сил України, або ж у разі загибелі таких добровольців. Також ми розглядаємо і виплачуємо відповідні грошові допомоги колишнім діючим військовослужбовцям. До прикладу, коли військовослужбовець отримує поранення, в подальшому звільняється зі Збройних сил, але лише потім з плином часу стан здоров'я його погіршується у зв'язку з відповідним пораненням, йому встановлюють групу інвалідності і відповідно будь-який орган сектору оборони України відмовить такій людині, так як є він на даний момент є недіючим військовослужбовцем. Ми ж відповідно розглядаємо такі матеріали і здійснюємо такі виплати.
Пане Руслан, наскільки я зрозумів, то зараз від моменту написання заяви до отримання грошей має пройти не більше 30, якщо всі документи в нормі, має пройти не більше 30 днів, правильно? Так, але, на жаль, дуже часто виникають ситуації, коли недостатні певні документи і, відповідно, документи, які входять до вичерпного переліку, на підставі яких приймається відповідне рішення, і у посадових осіб, відповідно, просто немає правової підстави призначати такі виплати без наявності таких документів. У зв'язку з цим можуть бути затримки в часі. Ми ж, знову ж таки, зі свого боку робимо все для того, щоб спростити цей час. На сьогодні напрацьовуємо ряд обмінів між державними реєстрами і реєстром, єдиним державним реєстром ветеранів війни, для того, щоб максимально оперативно мінятися даними і зменшити цю кількість часу. Так само нами зараз оптимізуються процеси надання статусів. Це і автоматичне надання статусу для учасників бойових дій на період воєнного стану. Також спрощена процедура для отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни і членів сімей загиблих. Ці послуги входять до пакету шляху пораненого. Нами вже нормативно повністю передбачені і урядом прийняті відповідні порядки. Наразі триває розробка цифрових інструментів, які дадуть можливість вже в межах цього року запустити ці спрощені процедури, що зніме величезну кількість проблемних питань, які, на жаль, виникають у захисників і захисниць після отриманих поранень або при набутті ними статусів. Наша головна позиція, що ветеранська політика має бути доступною. Жоден захисник і захисниця не мають займатися тим, що доводити свою участь в бойових діях. Тому оптимізуємо ці процеси, ламаємо старі рудименти і створюємо нові, зручні, комфортні сервіси. От стосовно доводити, приймав участь чи не приймав. У 22-му році були ситуації, коли от добровольці гинули, не отримавши статусу військовослужбовця або УБД. Наскільки реально тепер родичам загиблих посмертно присвоїти цей статус, а відповідно й отримати компенсацію? Так, дійсно, слушне питання ви задаєте. На жаль, є велика кількість осіб, які на початку повномасштабного вторгнення стали добровільно на захист батьківщини, але у зв'язку там з певними оперативно-тактичною обстановкою і центри комплектування наскрізь працювали, і там не всі військові частини, скажімо так, встигли оформити, оскільки безпосередньо одразу приймали бій. І, на жаль, є велика частина, велика кількість загиблих, навіть працівники нашого міністерства серед цих осіб. І, відповідно, нами було розроблено цілий пакет нормативно-правових документів, створено міжвідомчу комісію на базі Міністерства у справах ветеранів, яка розглядає такі матеріали і встановлює статуси. І, відповідно, надаємо статуси для членів родин загиблих захисників і захисниць України. І в подальшому вже, скажімо так, користуються всіма типами і видами підтримки від держави і органів місцевого самоврядування. Скажіть, будь ласка, чи були затримки з виплатами у випадку із ветеранами, які отримали інвалідність? Немало важливим моментом в цій частині, як я зазначив, є питання наявності всіх необхідних документів. Це перше. Ну і, звісно, всі виплати здійснюються в порядку черговості і в залежності від наявних фінансових асигнувань на відповідні програми. Тому, якщо є там певні затримки з казначейством, це теж може впливати. Але ж підкреслю, це питання стоїть на високому контролі, і всі відповідальні особи вживають всіх необхідних заходів для того, щоб максимально оперативно здійснювати відповідні виплати. Скажіть, будь ласка, а які ще спрощення передбачені постановою Кабміну щодо призначення допомоги військовослужбовцям та членам їхніх родин? Ну, відповідними змінами до 336 постанови, яка визначає порядок і виплати, призначення виплати одноразової грошової допомоги для осіб з інвалідністю внаслідок війни і членів сімей загиблих захисників і захисниць України, підкреслюю, числа добровольців. По-перше, спрощена процедура в частині одної заяви і єдиного звернення. По-друге, зменшено період часу для призначення виплати грошової компенсації. Ну і, знову ж таки, ми оптимізуємо адміністративний ресурс, який забезпечував здійснення процедур в межах цієї послуги, оскільки раніше після розгляду матеріалів міжвідомчою комісією приймали і у разі прийняття позитивного рішення кошти через казначейство спрямовувалися в обласні військові адміністрації, а ті спрямовували їх далі в органи місцевого самоврядування, і тільки після цього забезпечувалась виплата на картковий рахунок людини, то тепер після
прийняття позитивного рішення, Міністерство у справах ветеранів виплачуватиме напряму людині, що також позитивно вплине на терміни такої виплати і, знову ж таки, дозволить нам більш ефективно використовувати людей, працівників на всіх рівнях, які залучені до реалізації ветеранської політики. Прибираємо всі зайві функції і фокусуємо більше на питаннях супроводу і більш якісної роботи з ветеранами і з особами з інвалідністю внаслідок війни після їх повернення вже в цивільне життя. Дякую вам дуже, пане Руслане, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарно. Дякую вам за висвітлення. До побачення. Нагадаю, це був Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів України.